В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. В АТО за минулу добу 10 наших армійців поранені. Загалом було майже 60 обстрілів. Водночас ворог атакував і селище, яке сам і окупував, таким чином намагаючись підставити українських вояків. Деталі розпитаємо в нашого кореспондента на передовій Олега Корнієнка. Олеже, доброго дня. Тож чекаємо подробиць. Вітаю, Інно. Нині ми перебуваємо в Авдіївці. На щастя і на диво, сьогодні в Авдіївці запанувала повна тиша. Люди оговтуються від вчорашнього обстрілу. Натомість тиші немає навколо Донецька і навколо самої Авдіївки. Терористи продовжують полювати наших армійців. З кулеметів та мінометів б'ють неподалік шахти Бутівка, Авдіївської промзони та зенітки. Окрім автоматів, терористи використовують також і зенітки. Ось нам що розповіли бійці. Это одиночные грады, как бы калибр 120. Вот, недавно залетели гости к нам. 5 штук прилетело. Одна вот здесь рядышком упала. Выезжали там зенитки со стороны терминалов, со стороны Спартака. Как они переважно и там працюють, как чуем по цьому. Власне, цієї ночі із зеніток терористи обстріляли Світлодарську дугу. Вогонь не вщухає фактично по всій лінії зіткнення, особливо гаряче на Луганщині біля Попаснянського району. Тут терористи вдарили із артилерії, зокрема, стріляли неподалік Новозванівки. Загалом же неспокійна ситуація залишається і на самому Приморському напрямку. Тут терористи гатять по всій лінії зіткнення, особливо гаряче біля Водяного та Павлополя. Найбільш напружена ситуація спостерігалася в Павлополі. Там після 18-ї години ворог провів потужний обстріл з мінометів різних калібрів та легкого озброєння. Крім того, ворог двічі застосував міномети в Мар'їнці та по одному разу у Красногорівці та Гнутовому. Власне, у Красногорівці сьогодні, десь буквально годині о 14-й, терористи знову вдарили по містечку. Зокрема, кілька мін прилетіло у подвір'я міської лікарні. Нині відомо про поранення однієї жінки, однак життю її поки що вже нічого не загрожує. Окрім того, за даними нашої розвідки, терористи продовжують стягувати до лінії зіткнення важку силу та бронетехніку. Зокрема, помічення переміщення такої техніки як і на Дебальцевському напрямку, так і на Приморському. Ось такі новини, Іно. Дякуємо, Олеже. Це був наш кореспондент на передовій Олег Корнієнко. За інформацією групи «Інформаційний спротив», окупанти активно перевозять до лінії фронту техніку і боєприпаси. Так, поблизу Донецька за добу зафіксували 10 вантажівок. У напрямку Бахмута бойовики перекинули 2 БТРи, 2 тягачі і 3 вантажівки з боєприпасами. На Маріупольському напрямку також зафіксований активний рух машин з озброєнням. На залізничну станцію Старобешеве з Росії прийшло 10 БТРів. Окрім цього, бойовики заявляють, що планують провести на 9 травня автопробіг уздовж лінії фронту на Донбасі. Росія розмістила на українській території своє 40-тисячне військо, а танків завезла більше, ніж є на озброєнні всієї України. Про це нагадав в Москві представник Києва у тристоронній контактній групі Леонід Кучма. Та він певен, попри всі складнощі, можливості нормандського формату, а це переговори в рамках 4 держав – України, Німеччини, Франції та Росії – ще не вичерпані. Другий президент України передбачає, після майбутніх президентських виборів Франція більш рішуче захищатиме Україну. Наші ж дипломати мають працювати, аби одностайно в цьому питанні була позиція усього Європейського Союзу. Водночас Леонід Данилович визнає, хоча США і не є учасником нормандського формату, їх вплив на Володимира Путіна найсильніший. Тож найбільшої підтримки Києву слід чекати з Вашингтона. В великій мірі залежить від позиції Сполучених Штатів Америки. Від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це сьогодні головна країна, яка має суттєвий вплив на позицію Російської Федерації. А потім із Америкою ніхто ж не шуткує, з ним треба розмовляти на ви.
Росія перешкоджає припиненню боїв на Донбасі. Про це заявила напередодні представниця Сполучених Штатів Кейт Бернс на засіданні Постійної ради ОБСЄ у Відні. Наводячи конкретні дати та факти, вона наголосила, Москва підриває міжнародні зусилля врегулювати конфлікт. Також Росія відмовилася підписати разом з іншими партнерами заяву з офіційним засудженням спроб залякати місію ОБСЄ на Донбасі. А ще Кейт Бернс нагадала про порушення Москвою прав тих, хто протистоїть незаконній анексії Криму. У Європі не сумніваються. Росія не полишає спроб втрутитися у найближчі вибори президента у Франції та парламента в Німеччині. Німці припускають, що росіяни можуть використати бази даних, вкрадені під час кібератаки на Бундестаг 2015 року. Вплив брехні в медіа вже відчув на собі і кандидат у французькі президенти Еммануель Макрон. Напередодні він заявив, не сумнівається, що неправдиві новини про нього поширює саме Росія. Зокрема, йдеться про нещодавні чутки про начебто наявність у нього незаконних статків. А також поширено російським пропагандистським телеканалом «Спутнік» новину, що Макрон – агент США, якого підтримує багате гей-лобі. Американський конгрес виділив 100 мільйонів доларів на протистояння російському впливу і агресії та підтримку організацій громадянського суспільства в Європі та Євразії. Також конгресмени узгодили додаткові обмеження та контроль стосовно російських дипломатів у США. Обидва заходи – частина оновленого проєкту бюджету на 2017 рік, ухваленого напередодні Сенату. У ньому закладено і 560 мільйонів доларів для України, 150 з них піде на нашу безпеку. Також у законопроєкті засуджується агресія Росії проти України та її спроба анексувати Крим. Тепер, після голосування в обох палатах Конгресу, для набуття чинності документ має підписати президент. КНДР звинуватила США у намірі вбити їхнього лідера Кім Чен Іна. Так вважають у Міністерстві держбезпеки Північної Кореї. Свою підозру відомство опублікувало, щойно американський парламент посилив санкції проти країни. Ніби напад планує терористичне угруповання, яке підтримують Штати та розвідка Південної Кореї, пишуть у міністерстві. А вбивство лідера КНДР планувалося за допомогою біохімічної речовини. Північна Корея вже розпочала контртерористичну операцію. Нагадаю, Вашингтон посилив санкції проти КНДР. Обмеження стосуються суднобудівної галузі та підприємств, які в обхід чинних санкцій ведуть бізнес із КНДР. Головна мета нового закону – жорсткіший контроль за виконанням резолюції Ради безпеки ООН, яка обмежує торгівлю з Пхеньяном та забороняє постачати йому зброю, авіацію, ракетні, ядерні та інші подібні технології. І знову до новин України. У міжнародний розшук можуть оголосити колишнього віце-прем'єра Сергія Арбузова. Сьогодні Генпрокуратура повідомила йому про підозру. Нині слідчі розплутують справу, пов'язану з Укртелекомом. У ГПУ вважають, що екс-чиновник задешево приватизував 92% держпакета акцій цієї компанії. А ще незаконно витратив державні гроші на створення виділеної телекомунікаційної мережі спеціального призначення. На це за рік до революції пішло 220 мільйонів бюджетних грошей. Нині вирішується питання оголошення Арбузова в розшук та обрання йому запобіжного заходу. Столичну станцію метро «Лівобережна», яка розташована якраз біля головного майданчика Євробачення, сьогодні презентували після реконструкції. Інспектувати приїхав особисто мер Віталій Кличко. Тепер тут повноцінно функціонує два виходи. На реконструкцію витратили приблизно 24 мільйони гривень. Остаточну суму назвуть після інспекції всіх витрачених коштів. Тут замінили турнікети, встановили енергозберігаюче освітлення та повісили вказівники, які дублюються англійською мовою. У мерії також запевняють, що зробили все, аби було зручно людям з обмеженими потребами. Все те, що ми робимо, ми намагаємось робити якісно, щоб це було символом якості. Задоволений чи я? Найвища оцінка, коли люди задоволені, тоді я задоволений. Станцію здали на 5 днів пізніше від зазначеного терміну, однак роботи і досі тривають. Приміром, на деяких колонах немає кахелю. Порожні місця закриті будівельними мішками, аби не муляли керівництву око. Водночас про незрячих подбати встигли. Встановили на підлозі тактильну стрічку, яка вказуватиме шлях. Також облаштували пандуси та підйомники для візочників. Люди з обмеженими можливостями їх перевірили і запевнили, що дійсно все зручно. За п'ятибальною шкалою реконструкцію Лівобережної оцінили на 4,5 бали. Отже, завдяки проведенню Євробачення у Києві з'явилась ще одна зручна для візочників станція. Це
цілому архітектурно доступних для людей на візках у місті Києві станції 15. Це 16-та станція, в якої буде доступний перший вхід. Як завжди в нас в Україні все в останню ніч роблять. Спочатку поклали плитку, потім її тут зняли, щоб покласти, зробити рейки для підйомника, для візочників. Ну це вже смішно, ми в якому столітті живемо. Факти продовжують знайомити вас з конкурсантами Євробачення. Сьогодні у нас фаворити букмекерів. У тому числі головний претендент на перемогу – італієць Франческо Габані, який тільки напередодні прилетів в Україну. Вперше за всю історію Євробачення на конкурсі звучатиме білоруська мова. Світлий та позитивний гурт «Неві Бенд» рідною мовою співати вирішили не випадково. Хочуть, аби білоруська удома знову стала популярною, а російською було менше. Ми ганоримося тим, що вперше білоруси обрали білоруськомовну пісню, і що європейці, і ви так само, і Україна почує ось так ось гучно на всю Європу білоруською мовою. Це буде вперше для нас, це вельми важливо, ми так підтримуємо нашу культуру. Ксенія та Артем разом співають уже 3 роки, одне для одного, як талісман. Мають тісні зв'язки з Україною, відпочивали в наших Карпатах, люблять гуляти Львовом, закохані в київські каштани та увесь наш народ. Вельми відкриті і щирі, і вельми чесні до своєї позиції. І за все, ви будете казати те, про чому ви думаєте. Ви не будете там хлусити і казати ніяку неправду. Нам Київ вельми подобається, тому що ми відчуваємо себе тут як вдома. Ми про це шмат разів казали, що у нас тут шмат і знайомих, і ми сюди приїжджаємо з великою радістю. Цілком можливо, що саме цей позитивний дует і стане наступником Джамали. До речі, саме її команда готує їх до конкурсу. Підтримайте нас, 14. Хей! Хей! Хай-я-я-я-го! Хей! Франческо Габані – представник Італії на Євробаченні. І це йому букмекери прогнозують перше місце. Він уже в Україні, та й журналістами він не багатослівний. Короткі відповіді, і Франческо поспішає до автомобіля. Сьогодні він почне свої перші репетиції в Києві. Я не думаю про прогнози букмекерів. Я не думаю зараз про перемогу. Я налаштований гарно виступити. Коса до пояса, борода в короні та спідниці. Славко Калезе з Чорногорії – найепатажніший учасник цьогорічного Євробачення. Коса, каже, це стародавній чорногорський талісман. Коса в нас – це символ міці і сили. Йому вже 300 років. Вона допоможе мені показати характер мого народу. Славко порівнюють з Кончітою Вурс, бородатою дівою в сукні, яка підкорила Євробачення 2 роки тому. Та, схоже, коса йому не допоможе. Букмекери перемогу не віщують. Та він не сумує і вже встиг ознайомитися з українськими традиціями та стравами. І навіть скуштувати нашу горілку. О, ваша горілка мені сподобалась. Вона дуже міцна. Від кількох ковтків я розігрівся. Славко – професійний актор, грає в театрі та кіно, а ще пише музику. Come into me from within. We can be as one in Ukraine. Оксана Коваленко, Ольга Ніколайчик, Факти, ICTV. Тривають скандали, пов'язані з надмірним використанням грошей на Євробачення. Цього разу виявилося, що костюми ведучих обійшлись Україні майже в 1 мільйон гривень. Про це свідчить інформація на сайті державних закупівель «Прозоро». Так, 2 костюми українського бренда «Lake Studio» коштували організаторам 140 тисяч гривень. Ще 3 від Єлени Буреніної – 150 тисяч. Однак найдорожчі послуги – ательє «Інтпошив». Там рахунок виставили у понад 600 тисяч гривень. Договори підписували за результатами закритого конкурсу, за переговорною процедурою. В оргкомітеті фактам пояснили, що насправді йдеться про 19 комплектів разом із взуттям, сорочками, краватками і пасками. Вони розраховані на 8 образів для 3 ведучих. Хтось мільйон витрачає, а хтось заробляє. Такий гонорар отримає торішня переможниця Євробачення за виступи у цьогорічному фіналі.
А співачка Руслана, яка перемогла на Євробаченні 2004 року, матиме 394 тисячі гривень за виконання свого нового синглу «It's Magical». Виступ гурту «Онука» у фіналі з Національним академічним оркестром народних інструментів обійдеться конкурсу в 200 тисяч. Загалом витратять майже 1,5 мільйона. Джамалі, національна громадська телерадіокомпанія, заплатить найбільше, бо вона виконуватиме аж 3 композиції, пояснила фактам піар-менеджер співачки. За правилами Євробачення – конкурс фінансується з 3 джерел. 1/3 частину грошей надає організатор, Європейська мовна спілка. Зазвичай йдеться про кілька мільйонів євро. Інші 2 частини йдуть від спонсорів та з бюджету держави-господарки. Мінфін заклав на проведення Євробачення майже 500 мільйонів гривень. Ще 200 мільйонів обіцяє дати Київська міська рада. Загалом 26 мільйонів доларів. У минулі роки, наприклад, в Австрії організація конкурсу обійшлася у 42 мільйони доларів. Та за розміром витрат лідирує Азербайджан – 64 мільйони доларів. А найбільш заощадливими були естонці. Вони вклали усього 10 мільйонів доларів. На зовнішній вигляд Євробачення столиці тільки на користь. Влада нарешті відремонтувала найбільш занедбані місця. От тільки про ті, які далеко від конкурсних об'єктів, забули. Зокрема, експерти хвилюються за Шулявський міст. Він обвалився 2 місяці тому, і нині його лише підперли металевими каркасами. Але чи надовго? Так само критична ситуація зі ще кількома мостами. З якими саме та коли все відремонтують, розкаже Тарас Корнієнко. Поки центр Києва чепурять до Євробачення, на Шулявці під колесами тисяч машин стогне аварійний міст. 2 місяці тому дивом після падіння частини естакади ніхто не постраждав. Лише зачепило кілька автомобілів. Бетонні блоки шляхопроводу підперли металевими каркасами. Мер Кличко пояснив, міст втомився. Востаннє капітальний ремонт переходу, збудованого всередині 60-х, робили 1986 року. Переживши 2 пожежі, конструкції мосту почали руйнуватись. Він 2 рази горів. Нагрілася арматура і... Звісно, потеряла свою несучу спроможність. Корінний киянин, архітектор Георгій Духовичний пригадує, колись Шулявський шляхопровід був ледь не кільцевою дорогою на околиці Києва. Відтоді кількість транспорту зросла в рази. Радянські інженери не передбачили такого перенасичення столиці, а їхні сучасні колеги не поспішають реконструювати об'єкти інфраструктури під нинішні умови розвитку міста. Ніхто не перевіряв, чи в змозі конструкцію мосту витримати ті навантаження. В чому, з моєї точки зору, головна проблема Києва? Відсутня концепція стратегії містобудівного розвитку. У такому стані, як нині, Шулявському мосту стояти ще як мінімум до наступного року, діляться планами у столичній мерії. Лише у середині травня містобудівна рада обере з 3 проєктів реконструкції найоптимальніший. Та вже нині чиновники обережно називають цифру капітального ремонту – 1 мільярд гривень, як і бюджет нинішнього Євробачення. Ми будуємо розв'язку не на 5, не на 10 років. Вона має вирішувати проблеми руху транспорту, ну, як мінімум, на найближче, напевно, хоча б років 25-30-50. У Київавтодорі на запит фактів повідомили, окрім проблемного Шулявського мосту, в Києві також ремонту потребують мости Патона та Південний та кілька важливих столичних автомобільних артерій. Відразу за Шулявським іде міст поблизу станції метро Нивки. Візуально помітно, що він не в кращому стані за Шулявський шляхопровід. Тут так само назовні і ржава арматура, а в бетонних конструкціях суцільні тріщини. Ремонт цього об'єкту обіцяють завершити до 1 вересня. За 200 тисяч гривень тут розширять проїжджу частину, поставлять нове освітлення та облаштують велодоріжку. Та чи довго ще простоїть сама бетонна конструкція мосту? Тарас Корнієнко, Ольга Чайко та Валерій Герасименко. Факти. ICTV. Освіта має бути доступною для всіх дітей з особливими потребами. Президент сьогодні подав до Верховної Ради законопроект, який має підтримати розвиток інклюзивної освіти в Україні. Документ передбачає, що діти з обмеженими можливостями мають навчатися у загальноосвітніх закладах, які найбільш зручні та найближчі за місцем проживання, а не бути ізольованими у стінах свого помешкання. Також уперше на законодавчому рівні визначають терміни «особа з особливими освітніми потребами», «індивідуальна програма розвитку» та «корекційно-розвивальні» та психолого-педагогічні послуги. Найголовніше, що забезпечує законопроект, це фінансування навчання за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Нагадаю, нині в Україні 10% дітей мають особливості, які треба врахувати в освітньому процесі. Учасники наради сподіваються, що депутати якнайшвидше ухвалять цей законопроект. Радянська практика, коли ми цих дітей відправляємо
на інтернатну освіту і позбавляємо їх можливості спілкування в учнівському колективі, я думаю, що треба дати їм можливість інтегруватися в абсолютно звичайне коло, і це буде надзвичайно сприяти їх розвитку, це буде демонструвати європейські підходи. Також учасники наради у президента сподіваються, що народні депутати ухвалять у другому читанні законопроект про освіту, аби новий навчальний рік розпочати вже на нових засадах. Але на повну реформа має запрацювати за рік. Нагадаю, 2016-го у жовтні цей проект пройшов перше читання. Головна новація – навчання має бути 12-річним, можна обирати форму навчання, легалізується домашня освіта, мають бути змінені форми і методи здобуття освіти. На цьому особливо наголошує міністр освіти та науки Лілія Гриневич. Український документальний фільм переміг на Європейському міжнародному фестивалі документальних фільмів, який щороку проводять в австрійському місті Лінц. Перше місце цього разу дісталось картині «Рідні». Це міжнародно спродюсований проект. Режисер Віталій Манський, який народився в Україні та більшу частину життя прожив в Росії. Після зйомок «Рідних» він емігрував до Латвії. Фільм – розповідь про те, як війна віддаляє близьких колись людей. Про вплив на людські стосунки події останніх років – анексії Криму та війни на Донбасі. Манський розповів на прикладі своєї родини. Його близькі живуть у Львові, Одесі, в Криму та на Донеччині. Світова прем'єра стрічки відбулася торік у липні на кінофестивалі у Карлових Хварах в Україні на Одеському фестивалі. Український прокат картина вийшла в лютому. Но эту историю я хочу рассказать именно рідною мовою. Висока дівчина з косою – це моя мама, сестри з моєю прабабусею. Це моя українська рідня. Понад 2 мільйони тюльпанів розквітли у Кропивницькому. У місцевому дендропарку вони займають 43 гектари. Усі красені завезені з Нідерландів. Ексклюзивні, унікальні, ароматні, різних кольорів і форм. Цього року вони цвітуть пізніше. Біля квіткових композицій різних розмірів і форм – черги відвідувачів. Сюди звідусіль їдуть родинами, з дітками, друзями і обов'язково з фотокамерами. На зміну ніжним тюльпанам вже незабаром прийдуть інші квіти, серед яких красуня троянда. Дуже красиві квіти, тюльпани, дуже приємно відпочивати в нашому місті, в нашому парку. Запрошуємо туристів до нашого міста. Получаємо з Голландії нові сорти. Як правило, ми завозимо самі такі новинки, які в них в селекції, в розробці. У них от Голландії цвітуть, да, квітнуть, так і в нас. Самі останні ці родзинки. «Ехорінг» – так називається новий електронний перекладач родом зі Сполучених Штатів. Він має форму перстня і дає звуковий переклад сказаного вашим голосом тільки іншою мовою, однією з 24-х. Вмонтовані мікрофон і динаміки приглушують навколишні шуми, забезпечуючи чистий звук на виході. Персне можна посилати команди на смартфон, робити дзвінки, приймати чи відсилати імейли або дописувати у соцмережах. У надзвичайній ситуації потрібно лише тричі підряд сказати «help» і «ехорінг» сам повідомить екстрену службу, а також надасть диспетчеру координати вашого місця перебування. Заряду батареї вистачає на 2 дні. Перші поставки – у лютому наступного року. Ціна приблизно $300. На цьому факти прощаються до 18:45. Гарного дня!